Вітаю! На годиннику 17:00 в ефірі «ЮА Житомир» випуск новин. В студії працює Олена Ваховська. Суд у справі Яна Яцишина перенесли через його відсутність на засіданні. Нагадаю, сьогодні в апеляційному суді міста розглядали справу Яна Яцишина, якого підозрюють в організації злочинного угрупування «Біле братство». 27 березня працівники прокуратури області надіслали запит до прикордонної служби, аби перевірити, чи не перетинав Яцишин державний кордон. Чоловіка оголосили у загальнодержавний розшук. Нагадаю, суди над Яцишиним тривають з серпня 2018 року. 27 грудня його звільнили з-під варти під заставу у розмірі 500 тисяч гривень. Апеляційним судом розглядаються апеляційні скарги прокурора у кримінальному провадженні та захисника на ухвалу слідчого судді Ковальовського району суду міста Житомир 21 грудня 2018 року щодо Яцишина. В судове засідання не з'явився підозрюваний Яцишин. В зв'язку з цим, можливо, чи щось відомо захиснику, де знаходиться підозрюваний? Невідомо на сьогоднішній день місце знаходження його, і зв'язку на даний час також немає. Тому відомо, то не можу. Продовжує перебувати в розшуку, житими заходами не поставили знайти, з'ясувати місце перебування. В апеляційній скарзі прокурора ставиться питання про погіршення становища підозрюваного. В зв'язку з вище наведеним, думка учасників судового засідання щодо подальшого розгляду даної справи. Передбачено, що у зв'язку погіршення необхідність участі безпосередньо самого підозрюваного, воно вважає, за його відсутності неможливо проводити слухання. Сталося питання про погіршення підозрюваної особи, то його є обов'язкова участь, і посадові які ухвали апеляційного суду Житомирської області, тому ми просимо перенести на місяць. Відомо від слідчого, то звернулися вони з приводу встановлення можливості перетину його кордону. Якщо така інформація буде, я вважаю, що можливо буде розглянути вказану апеляцію. На даний час інформації щодо перетину державного кордону України немає. Судове засідання не з'явився підозрюваним Яцишин, а участь його у розгляді справи є обов'язковою, оскільки в апеляційній скарзі прокурора ставиться питання про погіршення становища. Колеги суддів ухвалили розгляд справи перенесено на 27 травня цього року на 9 годину 30 хвилин. За словами прокурора Валерія Сагедіна, а також адвокатки Тетяни Немержицької, ще не надійшла відповідь від прикордонної служби, чи не перетинав Ян Яцишин державний кордон. Тому місце перебування його нікому не відомо. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини ЮА Житомир. Поточний ремонт доріг розпочали у Житомирі. Сьогодні тривають дорожні роботи на ділянках Західного шосе та по вулиці Сосновій. Відремонтувати дорогу тут планують до Великодніх свят та провідної неділі. Про це розповів керівник міського управління автомобільних шляхів Олександр Шевчук. Робочий день починається з 8. Підготовчі роботи і вперед. Починається із стика до від кромки до середини. І чим більше, тим краще. Укладка асфальтобетону укладається на 1,5 сантиметра вище від основи асфальту старого. І за рахунок укладки рівняється. І йдемо вже сюди до вулиці Соснової, готуємо вулицю до провід. Щоб люди будуть їхати на проводи, щоб була нормальна дорога. Проводиться поточний ремонт. Працює бригада з 5 чоловік, 2 машини, які возять, каток. Все, що по технології положено, вся техніка працює. Порівняно з ямковим ремонтом, це досить ефективний цей ремонт, тому що ми його фрезеруємо, усі ділянки вирізаємо.
де пошкоджене асфальтобетонне покриття. Я можу сказати, що ці вирізки, що ми робимо, вони спокійно років 5-6 простоять, якби, і ніяких питань до них не буде. Першочергово робимо до поминальних днів. Це Західне шосе, вулицю Соснову, Короленка і Героїв Базару. Я думаю, що Західне шосе до поминальних днів точно закінчимо. Зараз виконуються роботи по вулиці Київській від автовокзалу до вулиці Східної і подальше переходимо в центр. В цьому році плануємо відремонтувати поточним ремонтом приблизно 35 тисяч квадратних метрів. На це виділено 15 мільйонів, поки 15 мільйонів гривень. До якого часу будуть тривати ці ремонти? До вересня місяця. Учні міської гімназії номер 3 провели акцію «Пасхальний дарунок» для воїнів операції Об'єднаних сил. Учні кожного класу зібрали кошики із солодощами та вітальними листівками для воїнів на схід країни. Вітаємо наших воїнів з великодніми святами! Я і 31 мій однокласник зібрали в цей кошик багато цукерок, пасочки, печиво, листівки. Цілий тиждень збирали цього кошика. Ми туди поклали печиво, цукерки, шоколадки, все, що ми любимо, і все, що воїни теж люблять. Ми збирали їх 3 дні. Ми бажаємо, щоб вони повернулись до нас, головне, живими і здоровими. Я бажаю їм, щоб вони були зовсім не ушкоджені. Ця акція як подяка для наших захисників. І ось ми зробили дерево, де на більше ніж 20 мовах написано «дякую». І ось на кубах ви можете також бачити великими літерами слово «дякую» вже українською мовою. Відправлю новою поштою їх до добровольців Української добровольчої армії. Легкопіхотний загін «Волинь». І частина поїде в Збройні Сили України. Безпосередньо, я думаю, 14-та бригада. Коли це йде від дітей, це треба просто бачити очі хлопців і як це, наскільки їм приємно і наскільки це є важливо для них. Ідея всього колективу. Ми завжди працюємо командою. Долучилися абсолютно всі діти. І це від кожного класу отаке представництво великодним кошиком. За словами волонтера Олександра Таргонського, близько 20 великодніх кошиків завтра будуть відправлені поштою. І на цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимось о 19:00. За інформацією синоптиків, завтра, 23 квітня, у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер південний – до 5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля, вдень – від 10 до 17 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується 10-12 градусів вище нуля, вдень – від 12 до 20 градусів тепла.